в Україні Різдво, і тому у нашій студії люди, які, власне, в силу своєї діяльності здійснюють промоцію цього свята. У нашій студії Івано-Франківський, чоловічий хор «Каменяр», це його учасники, Андрій Винницький, відомий Івано-Франківський музикант, гітарист і учасник хору «Каменяр», Аліна Мендюк, вона художня керівниця і хорова диригентка цього хору, а також людина, яку я знаю і знають, напевно, всі мої колеги, тому що неодноразово він бував у нашій студії, це Микола Лисюк, Івано-Франківський мовознавець, доктор філологічних наук, професор Прикарпатського національного університету. Доброго ранку вам, дякую, що зголосилися і так раненько завітали до нас і навіть погодилися поспівати, тому що часто музиканти відмовляють нам і кажуть, що зранку співати ще не можуть, а каменяр може. Доброго ранку. Доброго ранку. Аліно, запитання до вас. Коли я шукала, як з вами зв'язатися, побачила на вашій сторінці, або чи якийсь у вас допис, що шукаю учасників для чоловічого хору. Тобто це я зрозуміла, що я якраз натрапила на те повідомлення, яке всьому передувало. Ви шукали людей, аби створити чоловічий хор. Чому так сталося? Чому ви це зробили? Так. Ну, насправді хор у нас існує, у нас є учасники, але хочеться залучити якомога більше людей. Тобто ви розширюєте? Так. Я зрозуміла. Хочеться залучити молоді побільше, розвивати їх, співати трошки більше нового репертуару, більше виступати. От, у нас є просто хори і хористи, які вже співають дуже довго. Вони вже знають весь репертуар і вони мають дуже багато досвіду концертного. Хочеться ще більше залучити нових людей і розширити наш хор. А дуже довго це скільки співають? Скільки існує всього каменярка? Каменяр вже дуже багато років існує. Раніше був названий інакше. Червона калина, так? То спочатку так, на основі червоної калини було. Але вже 6 років ми співаємо вже, якщо. А ви скільки вже є керівником цього колективу? Я керівником є другий рік. От. На жаль, попередній керівник Ярема Іванович Ковель, він відійшов вічність. Він дуже багато зробив для колективу, дуже підняв колектив, залучив колектив до співу церковної служби в катедрі. До речі, хто хоче, може чути каменяр щонеділі, як роблю це я, о 17-й годині в архікатедральному соборі Воскресіння Христового вони співають літургію. І в чому унікальність вашого хору? Це, я так розумію, що люди різних професій, і є і професійні музиканти, і це така інтелігенція Івано-Франківська з творчим нахилом, так, яка хоче проводити дозвілля своє ось так корисно. Наші хористи справді з різних професій, але всіх їх об'єднує любов до музики, любов до хорового мистецтва. І дуже мені приємно приходити на репетиції, бачити їхні очі, які горять, їхні бажання виконувати, співати. І це мені додає ще більшої наснаги і більшого натхнення до роботи з ними. Микола Петрович, а скільки ви, розкажіть про ваш досвід участі в цьому колективі? Ну, я співаю вже десь тепер недавно, якраз про це мова була у нас, там у мене на роботі, в університеті. Перший хор мій був, коли мені було 15 років, коли прийшла мутація голосу, я співав у хорі Калузького калійного комбінату. Клубу Калузького калійного комбінату, тоді вчився там у ремісничому училищі. І після того я в багатьох хорах співав. От, ну, такий відомий хор був «Червона калина», ми з ним їздили, з цим хором їздили по Україні, це на початку 90-х років, піднімали тоді, ну, людей піднімали на боротьбу за незалежність, за нашу. Я тоді десь вів програму, якісь виступав з політичними якимись там промовами перед концертом. А потім
Я в університеті організував був хор мішаний студентський, 70 людей було у нас учасників. А тепер уже це 6 років співаю в цьому хорі. Андрію, ваша історія потрапляння в Каменяр. Моя історія дуже проста, насправді я більше захоплююсь такою тяжкою музикою, грав колись і такий хард-рок, і блюз, мав свої команди. Має свої акустичні проекти музичні, але мені цікаво було спробувати себе в хорі, але власне чоловічому. Тому що нас в Франківську, якщо взяти, наприклад, особливо власне і духовна музика мене цікавила, взяти церкви, то чоловічі хорі взагалі не існувало. А це зовсім інша тембральна частота, зовсім інше звучання йде хору. Тому що коли співає мішаний хор, фактично йде такий компроміс. Жінки беруть верхні голоси, чоловіки нижні, і воно так перекривається. А зібрати повноцінний чоловічий хор з високими тенорами, з потужними октавними басами дуже складно. І того ніхто за це завдання не брався, бо це є складне завдання. І тому, власне, пані Аліни на Фейсбук-сторінці йде цей пошук, він перманентний, тому що треба постійно добирати людей, тому що бракує чоловіків, які співають і мають унікальні голоси, особливо верхні нижні. І мені було цікаво отримати такий досвід, власне, суто в чоловічому колективі. Бо співати в мішаних хорах я міг вже давно, але мені було це не цікаво. І коли я побачив, тоді набрали вони, власне, такі оголошення на катедрі, що набирається, проводиться набір в чоловічий хор катедральний. І мені було, власне, цікаво духовна музика, в першу чергу. І я пішов, спробував, і мені сподобалося. І для мене, власне, мені цікавий досвід, власне, співання в чоловічих колективах. Мені подобається. Наприклад, такі навіть не стільки хори, скільки вокальні ансамблі, як на Сицилії співають. У них є свій такі суто чоловічі, такі цікаві вокальні цілі пісні оригінальні. Там це все, ну, якісь є традиції певні. А в українському хоровому мистецтві також є своя традиція чоловічих хорів. Якщо взяти, наприклад, духовну музику, ті старі православні хори, вони фактично будувалися суто чоловіків. І тому я взяв участь і жодного дня ще не пошкодував самі хорі. Карпатський ранок. Лови наш простір. Покре Ой, проси.
мого сина. І там вона народила предвічного сина. Що то за Yeah.